Остання інформація зі сходу України. Кількість бойовиків у Сніжному, що на Донеччині, збільшується. Про це повідомляє прес-служба Донецької облдержадміністрації. Згідно з інформацією, терористи зміцнюють барикаду в межах міста, зайняли будівлі пенсійного фонду та спортивної школи у Шахтарському районі, обстрілюють прикордонників. Напередодні українські силовики повернули під свій контроль прикордонний пункт у Маринівці. У цьому селищі частково порушене електропостачання. У Дмитрівці бойовики так званої ДНР контролюють ситуацію на кордоні. Вони захопили будівлю пошти. Терористи селяться в житлових будинках. У місцевого керівництва вимагають топографічні карти. У Донецьку ситуація без змін. Поодинокі постріли, за словами очевидців, чути у районах, прилеглих до аеропорту.